Чого не скажеш про наступні історії. У Києві пішохід розбив головою лобове скло легковика і загинув просто на переході. На Житомирщині на сільській дорозі іномарка переїхала скутер. Чоловіка на мопеді й шолом не врятував. А на Столичному проспекті машина загорілася посеред затору. Тільки подивіться на це страхіття і будьте обережні. Смертельний вечір на околиці Києва. На пішохідному переході легковик зніс чоловіка. Бідолашний пробив головою лобове скло і впав за кілька метрів від місця зіткнення вже бездиханним. Судячи з наслідків страшної аварії, швидкість шкоди була чималою, бо після удару з чоловіка навіть черевик злетів. Чому ж водій не помітив пішохода на добре освітленій дорозі? Тест показав, що кермувальник був тверезий. Але хто саме рушив на червоний сигнал світлофора – пішохід чи автомобіль – з'ясовуватиме вже слідство. Це карколомне зіткнення на Житомирщині теж скінчилося трагедією, хоча тверезі були обидва водії. 46-річний чоловік прямував на скутері з одного села до іншого, аж раптом йому назустріч вилетіла Тойота. На вузькій дорозі розминутися не вдалося. Від удару шолом скутериста відлетів далеко на узбіччя, а сам він загинув миттєво. Кермувальник іномарки не постраждав. Без жертв, але з ріками яблучного соку. В Києві легковик на повному ходу протаранив забитий фруктами мікроавтобус. Водій буса каже, загорівся зелений, і він почав повертати на іншу вулицю. Тієї ж миті відчув потужний удар у бік. Гупнуло так, що й двері відірвалися, а яблука рясно посипалися просто на дорогу. Не пощастило, вважай, двічі. І машину розбив, і цінний вантаж втратив. А водія легковика забрала швидка, в нього закрита травма грудної клітки. Він їхав на красний 100%. Все, що я можу сказати. А ці бідолахи зварилися живцем. Під легковиком з водієм та пасажиром всередині раптом провалився асфальт. Прорвало трубу з гарячою водою, і за лічені секунди яма заповнилася окропом. Трагедія сталася в російській Пензі. Автомобіль пірнув у проваля на очах у численних свідків, але допомогти нещасним просто не було шансів. Витягли їх тільки разом із машиною, вже мертвими. Не гаряча вода, так пекельне полум'я. В Києві на центральному проспекті саме в годину пік, коли люди поспішають на роботу та нервуються через затори, раптово зайнялося таксі. З-під капоту вогонь швидко поширився на дах і за якусь мить машину оповив густий дим. Наляканий водій та небайдужі очевидці кинулися гасити пожежу самотужки, а потім підоспіли рятувальники. Огородили небезпечну зону і остаточно приборкали полум'я. Тут, на щастя, обійшлося без жертв.